понеділок, 8 липня. Це новини на телеканалі «Пирятин». Час розповісти про найважливіші події цього дня. Для вас працюю я, Ольга Орел, і про найголовніше вже зараз. У різних куточках Пирятинщини відлунало свято Івана Купала. Жителі Лохвичини страждають від шкідливих викидів. На Оржичині упав літак. У Курінці відкрили паромну переправу. 4000 за перетягування канату. День родини в Україні. Омово, що без тебе я. Наймагічніша ніч року. У ніч із 6 на 7 липня люди відзначають старовинне свято Івана Купала. Ворожіння, плетіння вінків, традиції хоч і язичницькі, але збереглися й до цього часу. Як пирятинці відсвяткували Івана Купала, дізнавалася Валентина Орлат. До Івана Купала українці ставляться містично здавна, адже цей день завжди був пов'язаний з безліч увірувань, прикмет, традицій, обрядів та навіть заборон. Свято Купала або Купайла закінчує літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Святкування починалося з вечора і крутилося навколо вогнища. Ця традиція збереглася і досі. За традицією, пирятинці також відсвяткували Івана Купала. 6 липня на острові Масальський відбувся культурно-мистецький захід «Ой на Івана та й на Купала». Творчі колективи Пирятина показали виставу. Також на святі лунали купальські пісні. Для присутніх проводили конкурси на знання традицій свята Івана Купала. Також спортивні змагання, бій на колоді та стрибки в мішках. Дівчата у вінках водили хороводи, а за найкращі вінки красуні отримали шоколадку. Насправді свято було дуже захоплюючим та цікавим. Було багато цікавих, цікавих номерів в концертній програмі. Також конкурси теж дуже цікаві, такі веселі, які підняли настрій. Ну, спочатку народу було небагато, а потім збільшилося добре враження, тому що Івана Купала – це все ж таки свято, яке ж потрібно святкувати. Мені все дуже сподобалося. Свято Івана Купала мені дуже подобається. Саме, що мене вражає, це така велика кількість красивих жінок у Пирятині. А коли вони ще нарядилися цими вінками і запалили костюм, це, звісно, взагалі не перевершено. Свято дуже чудово. Воно мені нагадує те, як було в перших годах, але зараз набагато краще. Ну, і світу провели, я бачу, і людей побільше, і атмосфера взагалі просто бомба. Працівники Пирятинського краєзнавчого музею разом з майстринею Любов'ю Жуковською спеціально до свята зробили ляльку-марену. Усі обряди на Купала є значною мірою містичними. Чимало з них сьогодні залишаються нерозгаданими. До кінця не зрозуміло, ким є сам Купало – головний персонаж свята, чи то бог достатку, чи кохання. Інша головна дієва особа – марена. Ці святкові божества уособлюють чоловіче сонячне та жіноче водяне начало. Молодь виготовляє спеціальні ляльки опудала, купала та марени та традиційно хоронить їх, спалює або топить. Також одним з найголовніших обрядів свята є ворожіння на кохання. Здавна на свято Івана Купала дівчата плели вінки, а потім запускали їх у воду. Таким чином ворожили на своє кохання. Кидання вінків здавна мало символічне значення. За традицією потрібно було назбирати 12 різних видів рослин і з них зробити вінок. Якщо він потоне, дівчина не вийде заміж цього року. Якщо відплив від берега, наречений ходить зовсім близько. Здавна в цю ніч прийнято шукати міфічний цвіт папороті. В такий магічний час рослини набирали чарівних, лікувальних та цілющих властивостей. Лише в купальську ніч на папороті розцвітала чарівна вогняна квітка щастя. Вважалося, що той, хто зірве цю квітку, усе на світі знатиме, дістане без труднощів усі скарби, причарує найкращу дівчину чи парубка, матиме найвищий урожай, не боятиметься лихих сил. Для малечі на острові Масальський встановили батути, надувні гірки, продавали повітряні кульки та різні смаколики. По закінченню свята дівчата пішли пускати вінки у воду. Хтось пішов шукати квітку папороті, щоб бути щасливим. А закінчилося загадкове і магічне свято
свято Івана Купала святковою дискотекою. Чотири тисячі за перетягування канату, безкоштовна каша і народні артисти України. Так смотрики відзначили День села і свято Івана Купала. 6 липня у суботу у селі Смотрики Пирятинського району об'єднали свято Івана Купала та День села. На святкуванні голова села Валерій Марченко вручив жителям подарунки, виразив особливу подяку працівникам комунальної служби та компаніям, які допомагали вирішувати проблеми села. Також вручали подарунки жителям, які брали активну участь у житті населеного пункту, відзначали круглі весільні дати. Подружнім парам запропонували випити по келиху шампанського, вручили подарунки та включили мелодію вальсу, під яку і танцювали пари. Виступали місцеві артисти. На святі можна було скуштувати безкоштовної каші. Була відведена спеціальна ділянка для дитячих розваг. Також провели змагання з перетягування канату з призовим фондом 10 тисяч гривень. Вболівальники дуже активно підтримували учасників. Кожного переповнювали емоції. За третє місце смотриківська команда «Атлет» отримала 1000 гривень. Друге місце зайняла команда «Фортуна» села Смотрики та отримала 3000 гривень. Переможцем змагань була команда «Вікторія» села Малютинці. Після змагань голова села вирішив також відзначитись на святі та заспівав пісню. Наприкінці святкування відбувся концерт за участю народних артистів України. Свято села дуже красиво, Івана Купала, і всі люди довольні. Це я хочу побажати, щоб село далі розвивало, щоб сюди приїжджали більш відомі гості, люди, артисти, і щоб все було в них добре. Свято дуже гарне, мені сподобалося. Я сама виступала, переживала дуже сильно, але нормально. Так, було б чудово, якщо б більше таких свят відбувалося в нашому селі. Свято капітальне. Мені аби людям нравилось. Мені добре, якщо людям подобається, люди посміхаються, люди віддихають. І мені добре. Я знаю, що наші всі там старання недаром проходять. Місцеві жителі страждають від викидів, які утворює цех з виготовлення пелетів. У селі Токарі, що на Лохвичині, люди викликали керівництво підприємства на розмову. Як тільки підприємство з виготовлення пелетів починає працювати, треба зачиняти вікна і двері у помешкання, скаржаться місцеві жителі. Навколишні вулиці задихаються. Ми живемо біля дитсадка, ми закривали на ніч, коли була жара, ми на ніч закривали вікна, задраювали, терпіли, я не знаю, ту жару, але ж би не відкрити вікно, цього не чують. Задихаються, відкриваємо вікно, дружина, діти починають задихатися. Що тут відбувається на вулицях? Ось вулиця Нова Токарів, вулиця Космонавтів Токарівська. Люди задраювали вікна, коли жара стояла. Зараз несе туди на Комсомольську Токарівську. Ось люди, які тут живуть, запитайте. Ну, особливості я не знаю, хто. У кого кондиціонери може стояти? У мене нема. Я відкриваю двері і відкриваю вікна. Я просираюся того, що я задихаюся від каші. Я не пойму, кажу, що воня, що горить. Я вскакую. Дружина каже, та це вже неділю як мінімум воня. Я виходжу на двір, стоїть туманище, кажу, откуда? Кажуть, із сітроцеху. У людини, у моєї знайомої, дружина, зустріла дитину, вже скільки, неділі, дві, це точно. Так, у вас проблема, ацетоном дитина боліє. Тільки почало вонять. Так, Сергій Миколаївич, вонь, я розумію, ще, знаєш, там дрова горять, і ще півбіди. Ну, не на весь завод, що людям, я ж кажу, нема чим дихати. От в чому проблема. Керівник підприємства Сергій Грибовод стверджує, що смердючий дим на село йде від сміттєзвалища, яке періодично горить. Коли місяць стоїть жара, пиль не тільки звідси. Тут ось, наприклад, пиль є з ґрунтової дороги, яку ми робимо, там вже частково положили, закінчили. Зачекайте, тут над кирпичним стояв туман, туман, а тут хмара стояла. Тут зараз просто ви зупинили виробництво, зараз воно не гуде. Ні.
Да. Ми не зрозуміли. Давайте доказати до кінця. Ви ж не маєте. Давайте почнемо. Авраам родив Якова. Яків, там, давайте. Точніше, Ісака, Ісака. Ісак родив Якова. В чому проблема ваша? Я дам зробила. Ми говоримо про те, що заважає нам тут жити. А я хочу сказати, ви відбираєте у нас конституційне право на безпечне довкілля, право на життя. Ми не можемо ні дихати, ні з відкритими ушами ходити. Наші діти задихаються. Якщо ви хочете переробляти відходи елеватора і на тому заробляти гроші, робіть це в іншому місці, а не тут прямо під носом у Червонозаводського токарів. На відходах елеватора заробляти гроші дуже тяжко і практично неможливо. Ну, нас цікавить. Нас цікавить, щоб ми могли зробити. Я вам кажу про друге. Коли загорається мусор, тоді дихати дійсно немає чим. А вони горять. Розумієте? Мусорники горять. Якщо ви хочете подивитися тут, то ви... Напевно, як общественность, могли б проїхати би на мусорник і подивитися, що робиться там. Місцеві жителі пам'ятають, що на місці цеху для виготовлення пелетів колись був цегельний завод, і тоді такого смороду від його роботи не було. На узбережжі річки завжди відпочивали люди з родинами. Тепер уже 3 роки поспіль на природу не ходять. Осад густого пилу на деревах і кущах видно неозброєним оком. Чи таблиця Менделєєва? Ми цього не знаємо і цього ніхто не робив. Що ви сюди кидаєте, не зрозуміло. Від задимленості страждають як люди, так і тварини. В ліс пішли, диміли ваші кучі, ваші відходи, які підпалили. Підпалили на бобрових норах, червонокнижних колись тваринах. Я підпалював точно. Керівник підприємства намагався пояснити технологію виробництва, та людям того не треба було. Їх мета – закрити завод. Були навіть пропозиції спалити його. Якщо ви хочете послухати, то не кіно. Я не хочу тебе слухати. Я хочу, щоб ти мене послухав. Ми вас місяць нюхали. Вигнати тебе відсюди, зачем? Не вийде вигнати і не вийде закрити. Тобто тут все в рамках закону. Не вийде. Я тобі поясню, дивіться, таке ти слухаєш. А що ти купиш? Коли отут ось стоїть труба, розумієш? Та то не труба, то я непонятно що. То карикатура на трубу. Ти що такий жадний, що не мог нормальну трубу поставити? З кусков сліпили. На кожному ЗАВі, на кожному КЗС, ти можеш заїхати любе. Какой-то сварщик криворукий варить. Труба. Бачиш, що цю трубу, яка викидає отработаний воздух. Людей нерви здають. Ми з людьми ось збирали підписи, говорили з людьми, скільки лунає пропозицій спалити його, щоб його там і не було. З ним чи без нього. Люди говорять. Ми навпаки намагаємося уникнути цього всього соціальної напруги. Підприємство дробить і пресує відходи соняшника та кукурудзи з сусіднього елеватора. Робота цеху залежить від роботи елеватора, від кількості сировини на переробку. Активісти дозволили собі походити територією виробництва, цехи власник показувати відмовився. Громада написала колективне звернення до голови Лохвицької райдержадміністрації Володимира Рязанова із проханням направити листи до Державної екологічної інспекції, Держгеокадастру та інших установ на предмет наявності дозвільних документів. У селі Плехів Оржицького району 7 липня упав легкомоторний літак. На борту перебували 2 місцевих чоловіки. Пілот загинув, ще один травмований. 7 липня близько 16 години у селі Плехів Оржицького району впав літак. Пілот загинув, пасажир отримав травми. Його доправили до лікарні у тяжкому стані. Як стверджують оперативники, літак був саморобний, легкомоторний. Він впав на поле пшениці. На його борту перебувало 2 місцевих мешканців. Восьмій олійницях. Да. Приїхав на роботу, підійшов, самоліт летів сюди, зносило вітром його туди. Перед лінією лепості. Вітер був сильний, так? Сильний вітер, так. Да. Він хотів перелетіти лінію леп, самоліт задрав нос вгору. Лінія леп – це що? Ось цю, лінія електропередач, так. Да. Самоліт задрав нос вверх, вітром його почало крутити. Він перевертається через себе і штопора падає вниз. Все. Ну так, да, воно помітно, що він... Через 20 секунд я підбіжав, один труп, убедився, що він труп, Вітя. І другий станов. Другого я тащив на безпечне місце, тому що димився двигатель вже. Тобто надали йому першу допомогу. Да, тащив на безпечне місце, тут під'їхали машини, ребята, остальні вже. І все. Добре. Секундне діло. У порятунку брали участь 5 бійців ДСНС. Зараз на місці працює поліція, яка з'ясовує причини і обставини події. За попередніми даними, пілот цього апарата загинув на місці. Пасажир знаходиться в лікарні. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень пасажира встановлюється. Також причини падіння встановлюються, проводяться слідчі дії, фіксуються всі обставини, сліди на місці пригоди.
Вчора, 7 липня, у Курінці відбулося велике свято. Селяни одночасно відзначили День села Івана Купала і, головне, відкриття паромної переправи. Події чекали 2 роки. Урочисте відкриття переправи почалося з історичної довідки про старовинне село Курінька Чорнухинського району. Називається воно так, бо колись у селі стояли козацькі курені. І з моменту утворення села у ньому проживало 2000 людей. Зараз 200. Село Курінька знаходиться на лівому березі річки Удай на відстані 33 кілометри від Чорнух. Паром ми можемо побудувати, дорогу відремонтувати ми можемо. Але як збільшить кількість населення в Курінці, щоб вона була і залишалася молодь, це вже друге питання. І поки держава не повернеться обличчям до сіл, то сіли, села наші, на жаль, приречені на вимирання. Паромна переправа забезпечить доступ до сусідніх районів, особливо у разі об'єднання. Приміром, до Лубен скоротить шлях на 40 кілометрів. Також привабливою Курінька є через гарну природу для відпочинку, рибальства, збирання білих грибів та заготівлі дров. Великої вдячності фермерському товариству «Куми-2», які зайнялися цим паромом і довели його до ума. Ті самі причали, бачите, які вони зроблені. При тому, навіть старому паромі такого не було. Тут все предусмотрено для чого? Для того, щоб паром підійшов, зафіксувався на одній стороні. Люди ті молоді тут, і Міша, і Коля, ще й багато, і Вадим Миколаївич Кулак тут присутній. Вони тут останні тижні днювали, ночували для того, щоб довести його до ума, щоб не тільки дійсно показати, що це ось показуха, це він дійсно нужен і він потрібен. Велике вам спасибі, спасибі. Ну, хай вам воздасться від Бога. Давнім другом для Курінки є депутат обласної ради Василь Стасовський. Не раз виручав село під час заметілі, вирішував інші потреби селян. Дорогі земляки, славна громада Курінківського краю, який візитною карточкою, я не побоюсь цього сказати, Чорнухинщини є, завдяки небайдужості Володимира Михайловича, уже його наснаги вистачає, ми з ним, видно, схожі цим, що не можемо ніяк заспокоїтися. Юнацький максималізм як не уступає старчеському консерватизму. Хто працює, хто діє, тому завжди хочеться допомогти, і ми завжди знаходимо спільну думку. На відкритті переправи був присутній народний депутат України Віктор Кривенко. Він зазначив, що така паромна переправа гарно сприятиме розвитку сільського зеленого туризму, а значить і створенню нових робочих місць. Насправді прекрасне місце. От, в Україні можна створити десятки тисяч якісних робочих місць в сфері зеленого туризму. От я все, що зможу, всі свої знайомства з західного регіону, в першу чергу, бо там це розвинуто і там вже є досвід, з усіма екологічними, з усіма туристичними маршрутами, з асоціаціями. Ми будемо робити все, щоб максимально створювати робочі місця. Це не лише в сільському господарстві, а і в туризмі. Слово для привітання також надали головному виконавцю робіт Вадиму Кулаку, очільнику товариства «Куми», яке, власне, і відремонтувало переправу та облаштувало причал. Гарного святкового настрою, щоб наш паром працював на повну потужність, щоб ним користувалися. Хорошого настрою і, дай Бог, щоб все в нашому житті було добре. Урочисто перерізав червону стрічку сільський голова Володимир Голуб, і перший автомобіль заїхав на переправу. Вам можна хоч камеру? Коль, ну дивися сюди. Та треба ж. Ліс є, де по дрова їхати, то треба. Я так думаю. Ну, як воно буде діяти, то що води ж, бачите, скільки буде, і буде менше. Ну, працювала ж, робила. 20 років була, поки не пропала. Скільки вона не стоїть, ми заплатимо, перейдемо ліс, опеньки почнуться, мастята, все, туди в ліс ходять ловко.
ця переправа буде до Лубен ближче, наскільки Пирятин йде Лубни, наскільки ближче буде до цього. У ліс поїхати, дрова можна там заготовити і відпочити туди, наприклад, там є далі пляж. Ближче, наскільки, кілометрів на 40 ближче до Лубен. В селі зараз можна жити, у нас газ, вода, все, природа гарна, тільки робочі місця і тоді можуть залишитися. Переправа і скорочення шляху, і можна добиратися до місця відпочинку в ліс, по гриби, по дрова, дуже важливо. Зараз є об'єднані громади, є необ'єднані громади. Курінківська сільська рада зараз залишилася сама, але ми давно вже прийняли рішення, в разі масштабного об'єднання ми приєднуємося до Пирятинської міської ради. Відповідні документи вже подані в міську раду і в обласну Полтавську державну адміністрацію. Свято важливе, тому що, що залишилось на селі? Люди ждуть концерта. Люди із трьох сіл сьогодні автобус їх звіз, вони зустрілися, поспілкувалися. І це я ще рахую саме головне. Хочу запевнити і свою громаду, і всіх остальних, що сільська рада в моїй особі і депутатський корпус буде робити усе для того, щоб нашим жителям на території нашої сільської ради жилося краще і краще і краще. Паром працюватиме цілодобово. Номер телефону паромщика написаний на будці. Для місцевих жителів послуга безкоштовна. Гостям доведеться переправлятися за символічну плату. Свято продовжили чорнухінські артисти, які виступали прямо на переправі. Сьогодні українська спільнота відзначає День родини. Чи для всіх родина це святе, чи бережуть родинні традиції, дізнавався Владислав Савко. Сьогодні, 8 липня, в Україні святкують День родини. Указ президента про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят підписаний 30 грудня 2011 року. Цю дату відзначають тільки в Україні. У світі ж є День сім'ї. Більшість країн відзначає його 15 травня. Ця дата була встановлена Генеральною асамблеєю ООН ще в 1993 році. Цей день відзначають у родинному колі та намагаються приділити своїм близьким, якому мога більше часу. Родина – це така річ, яку не можна описати словами, її треба відчувати. Навіщо святкувати День родини, якщо родина з тобою кожен день? Це сім'я, близькі, які тебе підтримають і підтримують у важку для тебе хвилину, зможуть тобі чимось допомогти. Син, жінка. Оце для мене родина. Я їх дуже поважаю, люблю. Я навіть не знаю, як сказати. Без родини я не можу. Родина – це затишок, тепло, це любов, розуміння і взаємопідтримка. День родини відзначили і гребінчани. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальне батьківство, щасливе дитинство». І відзначили багатодітні родини громади. З давніх часів родина для кожного українця відігравала надзвичайну роль. Це найбільша цінність і джерело життєдайної енергії, надія на щасливе майбутнє. Саме 8 липня, коли українці відзначають День родини, відділ освіти молоді та спорту Гребінківської ОТГ вшанували багатодітні родини громади, долучившись до обласної акції «Відповідальне батьківство, щасливе дитинство». В Україні відзначається День родини. Це відносно молоде свято, його святкують в нашій країні з 2012 року. З давніх часів родина для українців відігравала надзвичайну роль. Це найбільша цінність у житті, джерело життєдайної енергії, надія на щасливе майбутнє. Саме у родині формується характер, особистісні якості, прищеплюється відповідальність, порядність, повага до старшого покоління. Ніхто не стане заперечувати істину, що родина завжди і залишається, була і залишається джерелом любові, поваги, взаємодопомоги та збереження кращих традицій людських взаємин. Заступник міського голови Володимир Зінченко привітав сім'ї Мудраченків та Інюточкіних зі святом, вручив подарунки, солодощі та подяки Полтавської обласної райдержадміністрації за сумлінне батьківство, значний внесок у виховання дітей та збереження сімейних традицій. Ви знаєте, що до Дня родини ми вже не перший рік надаємо допомогу сім'ям невелику, і сьогодні теж прийміть її від нас. Ми бажаємо вам, перш за все, здоров'я крепкого, міцного. Ми бажаємо, щоб ваші дітки
виростали гарними, щасливими, і аби всі їхні бажання і мрії збувалися. Прийміть від нас невеликі подарунки. Про важливість української мови йшлося на зустрічі з професором Національної академії наук Павлом Гриценком. Слухали професора гребінчани. Українська мова здавна переживала непросту боротьбу за своє існування. Про це розповів на зустрічі з гребінчанами професор, директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко, який багато років віддано служить українському слову і є його хранителем. Він розповів також про історію існування української мови в умовах Російської імперії, про збереження мовних пам'яток, які є неперевершеним джерелом вивчення культури наших пращурів, про різноманітні терміни і поняття, які мають під собою давні коріння і які ми використовуємо і зараз. І тому що писалися циркуляри, писалися розпорядження, писалися заборони. Робити так, а не робити так. Хоча заборони української мови розпочалися від самого початку, коли прийшли на престол династія Романів. Зрештою, коли почала формуватися власне ота імперська ідея. Як така? Тоді вже відчували, що не може Московія існувати як самодостатнє утворення, якщо Польща ще буде сильна нація. На завершення зустрічі Петро Юхимович подарував сектору культури Гребінківської райдержадміністрації книги, автором і співавтором яких є він сам. Література розрахована як для широкого кола читачів, так і для вузькопрофільних спеціалістів. У місті Недригайлові, що на Сумщині, відбулися міжобласні командні змагання шахів до Дня міста. Полтавську область представляли команди з Лохвиці, Гадяча та Зінькова. Лохвичани посіли другу сходинку і, зважаючи на команди, які брали участь у турнірі, це дійсно досягнення. Команда Зінькова була третьою, а переможцями стали роменчани. Слід зауважити, що шахова школа міста Ромнів значно вища за школи інших міст. Перемогам лохвичан сприяє фінансова підтримка місцевої влади. 3 липня 2019 року в Лубнах відбувся другий тур регіонального чемпіонату полтавської організації «Колос» в Полтавській області з футболу серед ветеранів 40+. Команда ФК «Пирятин 40+» грала з командою ФК «Засулля» Лубенського району і здобула перемогу з рахунком 5-3. Голи за пирятинців забивали Микола Бурий 2, Андрій Медяник 1, Сергій Бих 1 і Сергій Симоненко 1. Такі новини на сьогодні. Плідного всім початку робочого тижня. Залишайтеся з нами. На все добре!